Чи можна купатись на пляжах міста замість картоплі, коноплі та нові медичні послуги у сальнику? Про це розкажемо вже за мить. Вітаю в ефірі новини на телеканалі «Віта». Якість води в річці Буг бажає кращого. Сучасну амбулаторію відкрили у сальнику. Опановувати робітничі професії на німецьких верстатах будуть учні ЦПТО номер 1. У Вінниці знову перевіряли якість води у Південному Бузі. Державна установа Вінницький обласний лабораторний центр МОЗ України провела відбір проб поверхневих водойм 12 червня. За результатами аналізів вода не відповідає санітарним і гігієнічним нормативам. Фахівці виявили високий вміст лактозопозитивної кишкової палички, що може викликати кишкові захворювання. Санітарно-хімічні показники теж не відповідають вимогам. Запах у 4 рази перевищує норму. По вмісту формальдегіду, як і в попередні рази, є перевищення, і по водневому показнику. Саме якраз ці показники засвідчують, що йде хімічна забрудненість води. Момент є позитивний, що вже цього разу ні в піску на пляжах, ні в воді яйцеглистів не виявлено. На сьогоднішній день, тобто на 19 червня, з збудників особливо небезпечних інфекцій, зокрема холери, в місцях відпочинку людей, тобто це і пляжі, які узаконені, і взагалі пляжі, які місця, які використовуються людьми для масового відпочинку, ось так з води ми цього збудника не виявляли. Також на сайті Міністерства охорони здоров'я України з'явилася інформація про те, що на 106 пляжах по всій країні вода є небезпечною для купання. Дослідженнями стану води займався Центр громадського здоров'я МОЗ у період з 7 по 14 червня. До переліку небезпечних для купання потрапили і Вінницькі пляжі, а також Вишинське озеро. Нова амбулаторія загальної практики сімейної медицини тепер з'явилась у селі Сальник Калинівського району. Її обладнали в будинку, де знаходиться сільська рада. Тут є кабінет сімейного лікаря здорової дитини, акушерський, маніпуляційна, стерилізаційна та денний стаціонар на 5 ліжок. У кожне приміщення підведена вода. Раніше медики тіснились у невеличкому приміщенні. У жителів села Сальник сьогодні свято. В них з'явилась сучасна амбулаторія загальної практики сімейної медицини. 79-річна сальничанка Діана Пошицька – одна з тих, хто прийшов на відкриття медзакладу. Жінка каже, останнім часом без лікаря їй обійтись важко, бо вже поважного віку та ще й перенесла 3 операції. Натішитись не може, що тепер отримуватиме допомогу у комфортних умовах. Аж плакати хочуть, ну, бо ми ще такого не було. От там у тій конурі прийдеш, сидиш і не, або стоїш, бо нема де сісти, нема де цього, де врачові прийняти так, як треба. А це все, ми вже цивілізовані люди. Справа в тому, що в нас багато років амбулаторія знаходилася в центрі села, там є невеличке приміщення, воно довгий період часу в аварійному стані знаходилось. Тепер тут 6 окремих кабінетів та коридор. І лікарю є де провести прийом, і пацієнту де почекати на свою чергу. Окрему кімнату обладнали і для найменших відвідувачів. У кабінеті здорової дитини є все необхідне, аби оглянути малюка. Була одна кушетка, біля кушетки столик, і це все робилось. На кушетці біля столика. Також в амбулаторії обладнали акушерський кабінет, маніпуляційну, стерилізаційну та денний стаціонар на 5 ліжок. Буде обслуговуватися 1882 людини у нас є. Також до нас приєднали дачі, дачний масив, дуже багато, там біля 500 людей проживаючих. 4 чоловіка у нас складу, лікар один я і медсестра. 2 медсестрички і 1 молодша медсестра. Для нової амбулаторії місце знайшли у 3-поверховій адмінбудівлі поряд із сільською радою. Зробили ремонт, підвели воду та каналізацію, купили нові меблі, аби якісно виконати доручення прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Коли в нас були пожежа на Арсеналі, декілька разів приїжджав Володимир Борисович, який надзвичайно допомагав в нашому районі, і він поставив нам завдання по всій цій села, які постраждали, максимально
відновити заклади соціальної сфери. В селі є ще одна визначна подія. Вже половина домогосподарств під'єднались до мережі централізованого водопостачання. Інша частина зробить це впродовж цього та наступного років. Ну, я задоволена, що провели воду, що дороги ремонтують і все, що щось трошки двигається вперед. В планах у Сальнику заасфальтувати дорогу, перекрити дах будинку культури, почистити місцеві водойми. А на другому поверсі будівлі, в якій розмістилася амбулаторія, хочуть зробити ще й невеличкий будинок побуту. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Розробка стратегії розвитку регіонів – це важливий елемент розвитку держави в цілому. На цьому під час 14-го українського муніципального форуму наголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, якщо проаналізуємо ситуацію з 2006 року по 2018 роки, побачимо колосальний прогрес з точки зору можливостей і ресурсів місцевого самоврядування. Це дає нові завдання і відповідальність. Зрозуміло, що по всій території країни нам треба зробити однакові умови, але дуже важливо, щоб процес добровільного об'єднання тривав, для того, щоб громади стали самодостатніми на базовому рівні. Це дасть можливість залучати нові фінансові ресурси, але треба не тільки їх залучати через перерозподіл між державним бюджетом і місцевим, а треба сьогодні говорити про те, а як же ж примножити ті ресурси, які сьогодні у нас є, і як використати інструменти, фінансові інструменти для розростання місцевих бюджетів. Прем'єр-міністр запевнив, що за 3-5 років держава має всі шанси побудувати міцну економіку із розвинутою інфраструктурою. І зробити це можна у прямому діалозі між центральною і місцевою владою. 8 верстатів отримав сьогодні Центр професійно-технічної освіти номер 1. Серед них – фрезерувальні, свердлувальні, листозагинальні. Їх привезли із Німеччини. І хоча обладнання вживане, і йому 2 десятиліття, за технічними параметрами воно в рази переважає те, на якому зараз вчать студентів робітничим професіям. Адже вік матеріально-технічної бази центру доходить до 60. За тиждень техніку налагодять. Із слів керівництва закладу, відтепер готуватимуть робітничі кадри – якісніше. Це все одно, що пересісти з запорожця на мерседес, порівнює обладнання директор ЦПТО номер 1 Валерій Дяків. І уважно спостерігає, як через вікна, двері заносять до приміщення давно омріяну техніку. 8 верстатів Центру профтехосвіти номер 1 безоплатно передав подібне німецький освітній заклад. Кожні 7 років там оновлюють матеріально-технічну базу, а застаріле обладнання віддають бажаючим. Ми почти новий кістоночок. Будемо самі учитися, дітей вчити. Іноді деякі деталі в зв'язку з великим зносом наших верстатів ми не могли робити. На цьому обладнанні, я думаю, ми зможемо його зробити. Вживаним верстатам понад 2 десятиліття. Втім, за технічними характеристиками вони в рази переважають ті, на яких дотепер працюють учні ЦПТО. Вони більш новіші. Да. Більш, тут можна зробити на них більші деталі, лучші, якісніші, ніж ми на старіших. Це не така висока точність, да, старих. Матеріально-технічна база більшості закладів профтехосвіти не оновлювалася впродовж останніх десятиліть. Верстати, на яких вчать робітничих професій, давно переступили 60-річний рубіж. Натомість технічний прогрес на місці не стоїть, і кадри мають відповідати потребам ринку праці, кажуть спеціалісти. Ми маємо виробляти все за новими технологіями. Ми хочемо, щоб Україна мала виход на європейські ринки, а для цього має бути сучасне обладнання. І саме воно саме зараз є таким, яким дасть можливість підприємствам, навіть які навчають. Це заклад навчає фахівців для усіх підприємств Вінницької області, і не тільки Вінницької області. На сьогоднішньому етапі фінансування профтехосвіти знаходиться на місцевому бюджеті. І професії, які нам потрібно для міста, практично ми знаємо. А умови, як підготувати дітей, у нас трошки обмежені. Таким чином ми поліпшуємо матеріально-технічну базу, і будемо надіяти, що більш якісно будемо готувати фахівців. Сьогодні ЦПТО номер 1 готує верстатників, слюсарів, штукатурів, електромонтерів, кухарів-кондитерів, токарів, шліфувальників, ювелірів. Загалом тут можна здобути понад десятка робітничих спеціальностей, запит на які є постійно. У планах цього року відкрити навчально-практичний центр із металообробних професій. Наразі тривають державні закупівлі.
А також в цьому році ми вперше за дуальною системою будемо здійснювати підготовку на замовлення міжнародної корпорації «Колкатінг». Будемо здійснювати підготовку огранувальників алмазів-діаманти. Щодо верстатів, які щойно прибули до закладу, то вони мають пройти технічну перевірку. І за тиждень нове старе обладнання в ЦПТО номер 1 запрацює на уроках виробничого навчання. Наповну. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Нелюди познущались над тілом товариша. Замість городини – плантація коноплі. Подільський артек оздоровлює відпочивальників зі Сходу. Жорстоке вбивство, наче з фільмів жаху, сколихнуло селище Піщанку, що на Вінниччині. Під дією оковитої односельці вбили знайомого, а згодом зробили розтин його тіла. Познущавшись, утекли. Чи вдалося правоохоронцям впіймати катів – розкажемо далі. Їм було замало вбивства, вони ще й пошматували тіло друга. У Піщанці поліція затримала двох молодиків, які жорстоко познущались над односельцем. Чоловіки разом пиячили. Згодом між ними виникла сварка. Тоді бійка. Двоє на одного і в результаті 22-річного юнака забили до смерті. Хочу підкреслити, що вбивство було вчинено з особливою жорстокістю. Після вбивства злочинці ще познущалися над тілом потерпілого, подальшому намагалися скрити сліди злочину і з місця події втекли. Мало того, після загибелі товариша нелюди вирішили провести розтин його тіла. І просто в кімнаті з підручних матеріалів зробили операційну. Ми хотіли побачити його внутрі. У мене бабушка була врачом. У мене коли був інтернет, я бачив, як це робиться. Тобто я був психічно, морально готовий. Жахає й те, що один із кривдників – неповнолітній. Хлопчині – 15. Обох підозрюваних затримали. Вони дають свідчення. А тим часом люди в селищі не те, що обурені. Кажуть, піймали б убивць, вчинили б самосуд. Поздівалися на цю дитину. Ця дитина нікому не винна була. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Нелюдів судитимуть за умисне вбивство за попередньою змовою групи осіб. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Такому врожаю коноплі позаздрили б наркобарони. У Тульчинському районі 49-річна мешканка перетворила свій город на плантацію для вирощування зілля. Коли з обшуком до неї прийшли правоохоронці, відхрещувалась. Мовляв, із трави вона виробляє косметичні засоби для обличчя. На чудо-крем насіяла понад 1000 кущів коноплі. В будинку копи знайшли ще 10 кілограмів переробленого, подрібненого та готового для вживання наркотичного зілля. Горище господарка обладнала для сушіння. Мала вона і електронні ваги, пакети для фасування та інше. Аби позбутись коноплі, правоохоронцям довелось добряче попітніти. За таке правопорушення жінці загрожує до 10 років за ґратами та конфіскація майна. Два тижні тому 64 дитини з Луганської та Донецької областей приїхали до Ладижина у табір «Подільський артек» відпочивати та оздоровлюватись. Це стало можливим завдяки ініціативі громадської спілки «Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій» та волонтерів АТО та Української асоціації інвалідів АТО. Вони влаштували благодійний забіг, аби зібрати кошти. Як відпочивається діткам, бачила Катерина Зулінська. Сміх, жарти та щасливі дитячі очі. Школярі з охопленої війною Авдіївки та Золотого відпочивають у Подільському артеку, що в Ладижині. Ось цей будиночок на місяць стане для них домівкою. Мені тут в цьому лагері дуже подобається. Якщо була б можливість, я б потім ще приїхала б сюди. Подільський артек гостинно прийняв більше півсотні дітей із сірої зони. Тут вони оздоровляться та відволічуться від подій, що відбуваються у них вдома. Мені тут подобається дуже сильно, тут свіжий воздух, тут не стріляють, як в Авдіївці, в нашому місті. Діти швиденько адаптувалися. Звичайно, у нас дуже багато дітей, які в перший раз без батьків приїхали. І, звичайно, вони плакали, хотіли додому, але зараз вже звикли. Серед відпочиваючих – 16-річний Олександр, хлопець із Авдіївки. Каже, був вражений гостинністю та теплотою, з якою їх зустріли в таборі. Тут спокійненько, хорошо і хорошо. Ми в основному гуляємо по вулиці, можемо спілкуватися з друзями. Тут навіть магазинчик є, ми можемо мороженое їсти. Танцювальні батли, екскурсії, концерти, дискотеки, прогулянки та постійні репетиції. Їхній день розписаний погодинно. Ти слышиш, мама, будь завжди зі мною рядом, мама.
Вони посміхаються, вони задоволені. Задоволені тим, як їх приймають. Задоволені природою. Дуже задоволені харчуванням. Дякували постійно на кожному кроці, що їх дуже смачно і багато годують. Незадоволені їх не пускають глибше купатися. Подивитися, як відпочивається дітям з Донецької та Луганської областей, завітали волонтери та активісти, котрі надали їм таку можливість. Приїхали не з порожніми руками, а з гостинцями, полуницею та яблуками. Війна війною, ми розуміємо, війна закінчиться рано чи пізно, але на кого ми оставимо цю країну, якщо ми зараз не почнемо цих діток виховувати. Через це ми от вирішили, що мають діти з тої сторони мають приїжджати сюди і дивитися, як тут живуть наші дітки і мають спілкуватися. У 21 столітті у нас знову з'явилися діти війни. Звучить дуже страшно. І потрібно їх витягувати із того військового синдрому і давати їм можливість подихати і побути на мирній території. Діти сірої зони оздоровлюються в артеку без батьків, у супроводі педагогів. За словами психологів, такий відпочинок вкрай необхідний для тих, хто бачив війну. У тиші та спокої малеча пробуде до 4 липня. Катерина Золінська, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Це була остання інформація на сьогодні. Гарного вам вечора та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Далі погода, а я вам кажу до побачення і до завтра.